Рівного дня, шановні українці, зараз ми візьмемо щось від військових, ми будемо підключатися до Грегорю ЗСУ, покладемо те, що мені хлопці подарунки присилають, кому я допомагаю. Так, є, це у нас мішечок скарб моїх, які скоро будуть наявності. Значить, відео сьогодні буде цікаве, я навіть консультувався, я вже давно хочу зробити, дивитися буде результати сьогодні мантику на моєму оракулі Круці, Крука, це вже надруковані на офсеті карти високої якості, тільки ще не оброблені. Це мені прислали колоду, подивитися на якість, щоб я був задоволений. Будемо працювати з рунами. От, і відео буде цікаве, я консультувався з юристом, скажу зразу, тому що хотів зробити давно, відповідно, і ситуація така, що юрист це все отримав консультацію, коротше, не можна називати імена і прізвища ніякої конкретики, а так тоді відео можна знімати. Ну, давайте спробуємо. Суть в чому, що дивіться, я тут намалював листочки, ну тут від 30 тисяч плюс, дивіться, цифра і плюс буде, до мільйона плюс загиблих. Ми зараз будемо дивитися фактично, хто загинув на війні. Загинув, тобто це був вбитий. Вбитий, згорів застрелений, самостріл, тобто хто не здавався в полон, ну, вирішив піти, щоб не катуватися там, на бойових, спалили просто всіх Збройні Сили України. Будемо передивлятися. Тут я взяв до мільйона плюс, будемо дивитися загинувших. Ось. Ми покладемо по карті на кожен папірчик і по одній руні. Дивіться, майбутнє дивитись важко, тому що воно динамічне, постійно змінюється. І будемо дивитися, в принципі, по рунах підключення, типу Альгізу, по позитивних рунах, тобто, яка ділянка буде найбільш схильна до прозначена, скажімо так, ця область. Там будемо робити висновки позитивними картами, де негативні руни карти, там будемо казати, що ні, будемо вважати, що це нам простір каже, що це неправильно, відхилення. От. Чому ще коливається? Тому що багато загинувших списані, як пропавши, зниклі безвісті, так само є зниклі безвісті, які є живими, і це важко буде щитуватись, тому що це дисонанс. Одне і інше буде, програмує простір, і тут трішки буде важко прочитати. Так, давайте ми їх просто тоді перетусуємо, якось там перемішаємо, поки перетусую. От, малював олівцем, щоб не було видно, тут більш-менш видно, але все одно будемо карти змішувати, перемішувати, тому просто я собі не дивлюся, перемішав. Як-небудь зараз ми це все діло розкладемо, покладемо і подивимося. Поки я розкладаю, просто можемо вимкнути логіку. Робимо логічне обчищення. Дивіться, я практикую на цвинтарях, і я їжджу багато по Україні, і завжди заходжу на цвинтарі, звертаю уваги, тому що це якби моє робоче середовище. Відповідно, я бачу кількість загиблих. Ну, в селі це до десятка, наприклад, могил з прапорами, в там, містечку там, 10-15 тисяч, це 50-100 могил. Якщо заїдете в Житомир, наприклад, де я практикую, в обласний центр, то там, наприклад, військовий цвинтар, він вже забитий могилами. Там немає місця, куди хоронити. Це на Польовій, Польова район, там є військовий цвинтар. Внизу такий, на кільцевому повороті. Там немає місця. А якщо ви заїдете, наприклад, на Богунський, куди я їжджу для практики, цвинтар великий, міський, то там просто гектарами розширяється земля, і там загиблих просто, ну, скажімо, умовно, сотні. Це обласний центр. Ну, якщо взяти навіть середньому, візьмемо 10, не будемо, це ми не рахуємо зниклих безвісті, просто вже фактично по могилам дивимося, от, закопаним, і беремо, скільки у нас там, 30 тисяч населених пунктів в Україні, множимо на середнє, не будемо, ну, якщо там в селі до 10, а в місті там сотні в обласному центрі, давайте візьмемо середнє 10, ну і 30 тисяч додаємо нулик, виходить у нас таке собі число. От. Тому це чисто по логіки, це без нічого, просто ви, хто їздить, от, можете подивитись, порахувати.
На жаль, це так. От. Юрист заборонила казати ті речі, які. Ну, тому що я от постійно з військовими на зв'язку про втрати, про місні штурми, про втрати сотнями, про такі штуки, як 152-й, наприклад, батальйон штрафний, в нас він не один. Про це я вам казати не можу, тому ми просто розкладемо карти руни і будемо трактувати. Давайте. Я не концентрував увагу на надписах, я їх перетусував. Зараз ми перетусуємо карти, перемішаємо руни. Руни будемо, я завжди розсипом дивлюсь, але тут я буду витягати по одній і просто класти нагору кожної картки. Давайте подивимося, де найбільше. От карта успіху буде, наприклад, там сонця якогось там позитивна. Ну, те, що нам буде підключення давати, тут в мене альгізи, там інші символи є, солярні, які свідчать про підключення, умовно так, позитив. Те число плюс ми виберемо. Хай нам карти, простір, руни і самі ж загиблі ЗСУ покажуть реально цифру загиблих на цій неназваній війні. Тобто число загиблих, давайте в межі поставимо з лютого, 22 лютого 22 року по зараз, станом на зараз, 27 травня 2024 року. Подивимось. А, ну і ще Юра сказала попередження сказати. Ось, бачите, ресурс пробивався. Попередження ж це. Розважальне відео, яке має розважальний характер. Ну, це такі юридичні моменти. Це я для себе роблю, щоб свою безцінну дубцю підстрахувати. У нас розважальне відео. Ми просто кладемо малюночки і розказуємо казочки. Ну от і казочка про реальні втрати. Давайте, розпочинається за цей період двохрічний. Допоможіть сили вище, сили українські сили, війновські сили, військові нужні, приймені сили, мені покажіть. Проведіть руки мої на карти мої на раку, мені покажіть, які реальні втрати в Україні. Раз. Загиблими втрати, втрати загиблими, саме загиблими, саме загиблими воїнами зі сьогодні. На цій війні не названі. Загиблі втрат покажуть, на карту положить. Буду ще покажуться, як вона вийшла. Скоріше за все, оце буде рухається до найближчого показника. Ну, зараз будемо дивитися. От руни контракту, підписаного документа і руна підключення. Ну, давайте будемо розглядати, зараз дивитися, що з цим всім буде. Так, показувати. Перевернемо, подивимося. Карта руху. Рухаємося до мільйона, дивіться. Рух іде до мільйона. Ну, райдо просто руна руху. І тут бачите, рух, карта руху також, рух просувається. Рух просувається. Дивимося далі. 700 тисяч час. Ну, підйом час іде до 700 тисяч. Як вам показати? Просто стіл трішки ритуальний під це все. Іде, піднімається до 70 тисяч, до мільйона. Мабуть, контракт підписаний на утилізацію рабів божих, тобто по контракту. Тут іде підключення.
Ось підключення. Але навряд чи, тому що заморожена стала. Хоча, ну зараз давайте всі подивимося. Тоді будуть у нас якісь 900 тисяч доять. Ну, бачите, що цікаво, в районі до мільйона, де показує якби, підйом, доїння. Ось іде вплив словесний, магічний, додоїти до втрат. Цікаво. Ну, ви ж повинні розуміти, що багато чого не показують. Наприклад, є практика, коли привозять, там, наприклад, на район 100 чоловік тіл, то їх одразу не показують. Це вже розродилося. Ха, цікаво. Дивіться, 500 тисяч плюс розродилося. Розродилося. Так. Ну, тут рух іде, рух піднімається вгору. Піднімання вгору. Потік іде, тече. Тече потік, підйом вгору на 600. А ну так видно, можемо класти. Тан-таран-таран-тан-тан, 200 тисяч. Ну, 200 тисяч вже точно є. Тут пішло вирій навіть. Тобто тут старе число, тому що дивіться, 200 тисяч це вже упокоєні, це вже ті, які пішли по вирій. Тобто карта Ірію переходу на, ну це потік творця. І вони вже інгус успішно зафіксовані, перейшли в потік творця. Тобто 200 тисяч у нас є. Це вже упокоєних, а не упокоєних завжди більше, тому що люди навіть не знають, як упокоїти, поминати своїх рідних, і вони часто просто залишають. Тобто 200 тисяч у нас є упокоєних. Така собі цифра, позитивна вона чи негативна, вирішуйте самі. От. Ну, дивіться, це 30 тисяч плюс карта, якою, дивіться, маятник. Тобто влада маніпулює. Ось, егрегор тримає наутіс, евас. Тобто про зміни тримає в напрузі. Бачите, яка рівновесь. Тобто егрегор, влада, яка тут єро, розкрутку оцю, ну розкручує, бачите. Егрегор отдал, наутіс, вас тримує рабів от за горло і маніпулює. От. Це як дар нам показує, 30 тисяч плюс. Це просто маніпуляція. Бачите, карта маніпуляції і як хибо. Це вам як подаруночок, щоб ви не потякали, скажімо так. Число маніпуляції, яким маніпулює влада. Дивимося далі. 400 тисяч плюс. Є 400 тисяч плюс. Тому що фіналізація є. Ну, бачите, постійно йдуть якби карти з жертвоприношення, тобто сплати контракту. Тому що по Торі, тобто по релігіям Яхве, тобто християнство, цих всіх, католицизм, іудаїзм, все інше, потрібні жертви. 400 тисяч у нас є. З них половина упокоєних. Так, 300 тисяч. Ну, 300 тисяч було. Ну, тут по логіці навіть ми 300 тисяч можемо не брати, тому що створено. Ну, ось. 100 тисяч плюс теж було фіналізовано. Значить, давайте як будемо дивитися. У нас є маніпуляцію, ми 30 тисяч відкидаємо. От. Дивимося, реалізовано, що в нас реалізовано. У нього фініш 400 тисяч, 500 тисяч, 200 тисяч. Давайте ми так, це нам не потрібно. Маніпуляцію 330 тисяч ми відкладаємо. Відбираємо реалізовано, що вже є. 400 є. Зафіксовано в здобичі. І в нього це руна, яка показує смерть фіналізації. Відкладаємо. Відкладаємо тих, хто упокоєних. 200 тисяч у нас упокоєних, тобто заспокоєних душ. Відкладаємо. Відкладаємо ті, які точно є соул, як я казав, тобто феу пропрацьованих. 100 тисяч відкладаємо. 300 тисяч у нас по логіці. Навіть прорахували. Ну, ми їх, в принципі, прорахували. Тут як програміст, бачите, який пише код. От потім купити карти, подивитися, що тут написано. Тут теж важлива інформація закодована. Тобто це ми вже по логіці
прорахували 300 тисяч. От. І що у нас тут залишається? Залишаються у нас великі суми. Суми йдуть великі. Так, значить, дивимося, що у нас є. У нас є ось. Тепер грань. Дивіться, розродження. Розродилася сума в 500 тисяч плюс. 500 тисяч плюс розродилася. Беркана. Ось вона. Розроджена. Розродження. Ну, тут карти розродження. І тут одали показують, що це так. Ну, бачите, колоски, врожай. Розродження, але з котиком ніби як заспокоїлось. Але іде підйом на 600 тисяч зараз загиблих. Тобто 500 у нас вже є. На 600 іде підйом. Ростається. Бачите, зміни. Знову ж таки, Тайвас підйом вгору. Ну і війна в даному випадку можна трактувати як війна, тому що... І розкрутка. Врожай розкручується. Тобто 500 плюс іде до 600. Це зараз втрати фактичні на 27, ось, на 24. Хочуть додоїти певні сили, тому що, ну, як війна, це годівниця для корм. До 900 тисяч хочуть додоїтися через магію. От, ну, жартоприношення, дивіться, хочуть. Час може розкрутити, ну, тут і в руни героя, крона врожаю, розкрутки, можливо розкрутити до 700 тисяч. Зміни йдуть до мільйона. Ну, це, мабуть, нам натякає, тобто, дорога до мільйона, тому що плюс, ну, це може з цивільними, тому що якщо ми доплюсуємо цивільних, то ми зразу за мільйон перейдемо втрати. Але оце мені, в принципі, підключення подобається, що на 800 тисяч може це все зупинитися. Ось, зупинка. Зупиниться. Але, знову ж таки, люди все можуть змінити, якщо будуть, ну, відбуватися те, як зараз відбувається, то можуть додоїти. Ну, йде доїння до 900 тисяч. Але цілком, скоріш за все, що все припиниться на 800 тисяч загиблих. Ось. Та й так. Зараз вже розродилось 500. Йде підйом до 600. Хочуть надоїти до 900. Втрати можуть піти до мільйон плюс. Але зупинка, скоріш всього, буде на 800. От так. А ось це, ось таке. Чому упокоєних всього тільки 200 тисяч плюс? Тому що люди не роблять помини роду, не працюють з родом. Ну, рід це також егрегор. Тобто, якщо ви відрізаєтесь від роду, тоді ви сам по собі. Так теж можна. Особливо чоловікам. Жінки, якби, повинні народжувати і продовжувати. Ну, жінки ж самі повибирали собі. Ну, декого там, хто вбував жінок, то змусили бути в цьому тіленні жінками, тим інші алгоритми. Але дуже малий відсоток упокоєних успішно померли. Ну, це ніби як успішно померли, перейшовши вирій. Дуже малий відсоток. А оце чистої води маніпуляція. 30 тисяч, будь ласка. Це чистої води маніпуляція. Тих 30 тисяч, коли у нас вже є 500, і ми йдемо до 600. Можемо це зупинити на 800. Але хочуть принести в жертву, надоїти на 900. А шлях в нас... Ну, це, мабуть... Ну, це геноцид просто показується на геноцид, щоб мільйон плюс переварити. Такі справи. Висновки робіть самі. Прізвища, нічого, ніяких реальних фактів я називати не можу. Оце, що про цвинтарі, про могили, власний досвід, я вам сказав, це мені юрист дозволила. Юрист дозволила без прізвищ, без нічого, отак просто розкладати картинки, сказати, що це, як там, зараз, як вона казала. Це моя особиста казочка. Ось. Це казочка, і це не спонукання ні до яких дій. Це просто я поляпав своїм відовським язичком для вас. Ось такі пироги. Пироги. Ну, не буду викидати ці карти, тому що малюночки. Можливо, через на осінь подивимося, що у нас відбувається. Насправді всі. Кацап також більше втрати. Набагато більше. Тому що їх там не облікують. І... Але приблизно на одному і тому самому рівні, скажімо так. Не буду вам розказувати. Своя безпека дорожча.
скажімо так, казочку послухали. Ось, з вами це як сибу. Дідусь пана сказав. Ось така в нас казочка. Казочка. Казочка про на основі реальних подій. Казочка. Робіть висновки. Думаєте, як це все можна. Як це все можна припинити? Пишіть в коментарях. Ви ж розумієте, що от, як на Євромайдані люди справу закрили. Прийшло з 13-го року була одна влада. Потім зараз у нас інша влада. А в минулу п'ятницю, 24 травня 24-го року, справу закрили в суді по Берку, там, які вбивали людей. За тривалість, там якось воно юридично називається, тривалість строку дії. Пройшов і все. І більше 10 років закрили, розпустили, нікого не покарали, навіть майно не конфіскували. Тобто, хто за націю, за національну ідею загинув, той лох. Ось, чи лохиня. От, тому що вони віддали своє життя, а ті, хто їх вбивав, навіть нікого не покарали. Пам-парам-парам-пам-пам. Думайте. Казочку послухали. Чарівного дня. Робіть висновки. Хочете щось змінити, то змініть. Якось так. Слава Україні. Смерть ворогам. Смерть тим, хто чинить геноцид на нашій землі. І внутрішнім ворогам, і зовнішнім. Смерть. І глобалістам. Смерть, які театр граються.